Друзі, всім привіт! Команда завершує навчально-тренувальний збір в Іспанії. Ми також завершуємо наш збір на автівки для наших захисників та захисниць. Зараз це вам покажемо, як пройшов аукціон, як команда буде добиратись додому з Іспанії. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Перед цим поставте вподобайк, підпишіться на канал. Поїхали! Разом з посольством України в Королівстві Іспанія перед початком контрольного матчу проти датського Віборгу футбольний клуб «Кривбас» провів благодійний аукціон. Метою заходу був збір коштів на придбання пікапів для підрозділу «Регбіст», в якому несуть службу працівники нашого клубу та ультрас червоно-білих. Раді вас бачити, вітаємо на іспанській землі. Завдячуючи вам, вашій грі, ми дійсно соціальна мета, ми нагадуємо вкотре іспанцям і всім міжнародному суспільству, що війна продовжується, треба допомагати Україні в різних сферах, гуманітарна, медична, нашим українцям, котрі знаходяться тут, українцям, котрі там зараз, нашим військовим напередку. І завдячуючи вашій сьогоднішній грі, я думаю, що ми сьогодні трошки зберемо грошей і пустимо це на допомогу ЗСУ. Всім добрий день. Футбольний клуб «Кривбас» хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо проводити збори, грати чемпіонат України. Ми хочемо зібрати кошти для наших Збройних сил України, їм допомогти. Слава Україні! Футбольний клуб «Кривбас» з перших днів війни допомагав і допомагає Збройним силам. Завжди проводить аукціони, тому що ті мужні чоловіки, які сьогодні знаходяться на першій лінії оборони, ми розуміємо, що вони роблять для нас. Ми маємо право грати і бути учасниками змагань української прем'єр-ліги тільки завдяки їм. Слава Україні! Кілька десят учасників аукціону, який проходив, зокрема, і онлайн, придбали 6 унікальних лотів. Прапор України з підписами всіх гравців «Кривбасу» Юрія Вернедуба, буці з автографом Романа Зазуля, ігрова футболка чешської «Вікторії» з підписами всіх футболістів, ексклюзивний маєвець з автографами Діана Станковича та Юрія Вернедуба, футболка Бренфорда з підписом і побажаннями від сина Девіда Бекхема Ромео, а також унікальна шкатулка, виконана петриківським розписом. Усі лоти вдалося реалізувати на загальну суму в 310 тисяч гривень. Ці кошти будуть додані до ваших донатів. Хто ще не долучився, давайте разом допоможемо придбати пікапи нашим захисникам та захисницям. Наближаємо нашу перемогу разом. Також до вашої уваги ексклюзивна тренувальна форма футбольного клубу «Кривбас» від нашого технічного партнера бренду «Строчка». Станьте першим власником унікального екіпірування, отримавши новенький комплект форми під замовлення на свій розмір. Всі зібрані кошти підуть на придбання систем РЕП для першого механізованого батальйону, 3-ї окремої штурмової бригади, у складі якого нашу державу боронять ультрас Кривбасу. Аукціон проходить у нашому інстаграм. Переходь! А ми з командою їдемо додому. Годиннику у нас 3-я ночі, і ми відправляємось до аеропорту. Я вважаю, що цей збір вийшов дуже продуктивним для нашої команди, для «Кривбасу». Ми набрались досвіду і думаю, що фізично себе підготували теж, так в тактичному плані, в фізичному плані. І я думаю, що ми дуже добре підготувались до другої частини нашого чемпіонату. Дуже гарна країна і, в принципі, все комфортно. На зборах було все на дуже хорошому рівні. Поля, газон. Харчування, проживання, все було на найвищому рівні. Але додому дуже хочеться. Команда мене добре прийняла. Є хлопці, які говорять французькою, тому мені було набагато легше адаптуватись.
Інші гравці мене теж добре прийняли. Всі допомагають мені інтегруватися якомога швидше. В останньому контрольному матчі почував себе добре. Було приємно одразу грати з командою. Був інтенсивний матч. Дуже радий, що встиг дебютувати. Прибас – хороша команда, яка добре грає у футбол, і перемога завжди радує та додає впевненості. Зараз по приїзду буде багато роботи, буду працювати, аби відповідати вимогам тренера та допомагати команді на полі. Друзі, ми у аеропорту, сідаємо у літак, поряд Артем Гагарін. А наші кольори жовто-блакитні. Слава Україні! Героям слава! Захисникам і захисницям за ту можливість, що ми можемо проходити збори, що ми можемо розвивати футбол. Велика подяка і приєднуйтесь до збору. Ми завжди активні і звітуємо про свої збори. Мені здається, що у нас на стадіоні не так активно оголошують, коли гол забив. Номер 10. Треба повчитися, Артуре. От ми і прилетіли. На жаль, не в український аеропорт. Поки що знаходимось у Варшаві. Що, друзі, ми в Україні. Як то кажуть, в гостях хорошо, а дома краще. Наш навчально-тренувальний збір у Іспанії закінчився. Побачимось на стадіоні. Якщо вам сподобались ці випуски, ставте подобайку, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі у наступних випусках.